Всім привіт! В попередньому відео я показала, як в'язати такий капелюх ромашка. Сьогодні покажу, як в'язати такі штанці. Як і капелюх, штанці в'яжуться однаково як для маленького, так і для великого гуся. Різниця тільки гачку і пряжі. Для маленького гуся це гачок 1,25 мм і пряжа я в'яжу з Alize Cotton Gold Fine. Для великого гуся це гачок 2,25 мм і пряжа Янар Джинс. Отже, починаємо в'язати, робимо кільце амігурумі і перший ряд ми в'яжемо 6 стовпчиків без накиду в кільце. Другий ряд ми в'яжемо 6 добавок і у нас вийде 12 стовпчиків без накиду. Третій ряд ми в'яжемо добавку в один стовпчик без накиду в наступний. Повторити 6 разів і у нас вийде 18 стовпчиків без накиду. Четвертий ряд. В'яжемо 2 стовпчики без накиду, добавку. Повторити 6 разів. В нас вийде 24 стовпчики без накиду. П'ятий ряд в'яжемо 2 стовпчики без накиду, 12 повітряних петель. Пропустити 3 стовпчики і далі в'язати 10 стовпчиків без накиду. Знову в'язати 12 повітряних петель. Пропустити 3 стовпчики і в'язати 6 стовпчиків без накиду. Далі шостий ряд ми в'яжемо сполучний стовпчик в перший стовпчик, одну повітряну петлю. Стовпчик без накиду в цей же стовпчик і далі по колу ще 37 стовпчиків без накиду.
Далі в'язати 12 повітряних петель. В кінці ряду сполучений стовпчик в перший стовпчик і одну повітряну петлю. Наступний ряд в'яжемо без змін, 50 стовпчиків без накиду. В кінці ряду сполучений стовпчик в перший стовпчик, одна повітряна петля. Восьмий ряд в'яжемо стовпчик без накиду, зменшення, шість стовпчиків без накиду, зменшення. Далі 3 стовпчики без накиду. Зменшення. Вісім стовпчиків без накиду. Зменшення. Три стовпчики без накиду. Зменшення. Шість стовпчиків без накиду. Зменшення. Два стовпчики без накиду. Зменшення. Три стовпчики без накиду. Зменшення. І 2 стовпчики без накиду. Таким чином у нас залишилось 42 стовпчики без накиду. І в кінці ряду в'яжемо сполучений стовпчик в перший стовпчик, одна повітряна петля. Далі в'яжемо без змін 4 ряди по 42 стовпчики без накиду. В процесі в'язання періодично приміряйте штани на іграшку. Далі 13-й ряд ми в'яжемо 2 напівстовпчики з накидом. Сім повітряних петель. Пропустити 7 стовпчиків і далі в'язати 14 напівстовпчиків з накидом. Знову 7 повітряних петель.
пропустити 7 стовпчиків, в'язати 2 напівстовпчики з накидом. І далі робити 5 зменшень, але вже з стовпчиками без накиду. В кінці ряду в'язати сполучений стовпчик в перший стовпчик, одна повітряна петля. І в нас в цьому ряду залишилось 37 стовпчиків без накиду. Останній ряд ми будемо в'язати не до кінця. В'яжемо 33 стовпчики без накиду. В кінці сполучний стовпчик і обрізати нитку. Тепер треба обв'язати отвір для ніг, і для цього у мене є два варіанти. Перший – це як у маленького гуся. Треба приєднати нитку до отвору і в'язати по колу 16 стовпчиків без накиду. В кінці ряду в'язати сполучний стовпчик в перший стовпчик, одна повітряна петля і повторити так ще два ряди. Або другий варіант. Приєднати нитку до отвору, в'язати 3 повітряні петлі, далі один стовпчик пропустити і в'язати в наступний сполучний стовпчик. Знову 3 повітряні петлі, пропустити один стовпчик, в'язати сполучений стовпчик в наступний стовпчик і так повторити до кінця ряду. Далі залишились рукава. Приєднати жовту пряжу з боку рукава. І в'язати 9 стовпчиків без накиду.
обрізати жовту нитку. Далі до жовтої приєднати білу пряжу. В'язати три повітряні петлі і сполучний стовпчик в наступний стовпчик. Так повторити до кінця. Другий рукав обв'язати так само. Ось наші штанці готові. Дякую за перегляд.